Привіт, друзі! Вітаю вас на вивченні німецької. Сьогодні у нас на черзі наступна сторінка. Сторінка 93, 93. Отже, читаємо. Нагадую, ми з вами знаходимося в темі 5. Йдеться про час. І зараз на черзі завершальні такі завдання, übungen. Отже, завдання 10. Hier sind die Antworten, wie sind die Fragen? Тут є відповіді, а які є запитання? Ось. Спочатку ми з вами можемо прочитати оці от флаєри. Доктор Меддент Томас Шефер, Zahnarzt. Montag von 7.30 Uhr bis 18.30 Uhr, Dienstag von 7.30 Uhr bis 20 Uhr, Mittwoch von 7.30 Uhr bis 18.30 Uhr, Donnerstag von 7.30 Uhr bis 18.30 Uhr, Freitag von 7.30 Uhr bis 18 Uhr, Samstag von 8 bis 2 Uhr. Und die Telefonnummer 041 212 49 33. Kino Lux, das Wunder von Bern, heute 22 Uhr. Wasserfest, 22. August 2010, von 12 bis 19 Uhr. Live-Musik und Show, Wasserspaß für Kinder. Потім що тут є? Ще Museumsnacht, 2010, Programm Bundeshaus. Freitag, 19. März, von 18 Uhr bis 2 Uhr. Das historische Bundeshaus. Das Bundeshaus von 1902 mit all seinen Kunstschätzen. Dauert circa 15 Minuten, Treffpunkt Nationalratssaal. Iostania, Uhrzeitstudio von 19.30 Uhr bis 21 Uhr, Studio 1, Studio 3, Montag, Ballett, Basis A, Sabine Sanloff, Yoga. Ну, тут так тяжко прочитати. Ось, коротше, почитали з вами трошки. Тепер попробуємо дати відповідь на запитання. А, тобто, у нас є відповіді, нам треба поставити запитання. То нам, в принципі, ці флаєри не дуже потрібні. Дивіться. Der Film fängt 22 Uhr an. Wie viel Uhr fängt der Film an? Тут у нас спочатку є запитання wie viel Uhr, о котрій годині, яке важливо знати. Друге, у нас є дієслово, яке ділиться. Fängt an. Anfangen. Так. Anfangen. І fangen – це у нас основа, а an – такий от префікс. Префікс відділяється на кінець, якщо якісь маніпуляції проводяться з основою. Які маніпуляції проводяться з основою? Ми її відміняємо за особами. Наприклад, я починаю. Ich fange an. Ось вам, будь ласка. Я змінила основу. Ich fange an. Ich fange. І додаю, тому префікс іде в кінець. Ich fange an. Навіть якщо форма залишається та сама, наприклад, ми починаємо. Wir fangen an. Все рівно ми його відміняємо за особами, бо це вже wir. І відділяємо, значить, дієслово. Префікс. Читаємо два. Die Sprechstunde ist von 8 bis 14 Uhr. Напевно, коли є Sprechstunde, або коли має цей лікар Sprechstunde. Давайте запитаємо, коли має лікар Sprechstunde. Як це запитати? Коли? Wann? Hat. Дієслово haben. Hat. Herr Doktor. Herr Doktor
як його звати там, Шефер, ви тут не бачите, але я бачу Шефер. А Шпрейхштунде. Консультаційну годину. Ван гат, хер доктор Шефер, Шпрейхштунде. Давайте далі. Номер 3. Das Fest ist am 22. August. Свято 22 серпня. Коли свято? Wann ist das Fest? Wann ist das, а це ми читали, це Wasserfest. Зараз подивлюсь, так, Wasserfest. Wann ist das Wasserfest? Свято води. Das Fest ist am 22. August. Aber wann ist das Fest? 4. Die Yoga-Klasse kostet 13 Franken. Mhm. Нам треба дізнатися, скільки коштує щось. Як запитати? Was kostet? Was kostet die Yoga-Klasse? Урок йоги. Увага! Німецькою класи – це не тільки клас такий, де діти, не тільки класна кімната, але і урок, сам урок. Ось це урок йоги. Die Yoga-Klasse kostet 13 Franken. Was kostet die Yoga-Klasse? Die Yoga-Klasse kostet 13 Franken. І останнє. Der Treffpunkt ist der Nationalratssaal. Ну, запитаємо. Treffpunkt, до речі, на вокзалі в Цюриху. Treffpunkt, знаєте, біля годинника. І там ж така червона крапка. Це Treffpunkt. І там так і написано Treffpunkt. Тобто, якщо ви загубилися, ідіть на Treffpunkt. Там люди зустрічаються. Отже, як запитати, де Treffpunkt, тому що бачимо, що відповідь в залі Національрад, національного парламенту. Ось, то як запитати, де? Звичайно, wo ist der Treffpunkt? Der Treffpunkt. Можна ще сказати, для чого, що там було. Wo ist der Treffpunkt zum Besuch im Bundeshaus? Zum Besuch im Bundeshaus. Ну, це таке вже. Не обов'язково. Все, вправо зробили. Сподіваюся, що вам вона була не тяжка, бо вона справді була не тяжка. Давайте зробимо вправу 11, 11. Das Präteritum von haben. Präteritum ми з вами розглянули в цій темі. Це один з минулих часів. Ось. І такі дієслово haben, наприклад, воно дуже часто претеритом користується. І в більшості випадків, в Німеччині, то взагалі майже весь час претеритом користується. А швейцарці користують також і перфект. Але претеритом дуже важливий. Особливо цього дієслова. Цього і дієслова sein так само. Отже, претеритом. Haben. Das Personenmeldeamt gestern keine Sprechstunde. В ці може Amt, як це ж? Ну, навіть не знаю. Amt. Служба державна. Державна служба. Напевно, перепису населення чи щось таке. Personenmeldeamt. Meldet, там, де ви себе, я вже навіть це слово, записуєтесь, реєструєтесь, реєстрації населення. Ось.
Das Personenmeldeamt. Персонен – це люди. Мельден – реєструватися. До речі, якщо ви читаєте таке зголошення, то пишеться «anmeldung». Значить, це зголошення, треба зголоситися, зареєструватися. Das Personenmeldeamt. Gestern keine Sprechstunde. Не мав, тобто мав вчора ніякої консультаційної години. Бачите, ми тут за допомогою keine ми заперечуємо. Keine заперечує у нас іменники. Keine Sprechstunde. Ніякої консультаційної години. Це я вам дослівно перекладаю українською, бо ви казали, так як я почала, що ця служба реєстрації населення, що вона не мала вчора. Ми заперечуємо дієслово, а в німецькій є можливість заперечити або іменник, або дієслово. Якщо ми з вами заперечуємо іменник, значить дієслово стоїть в позитивній формі і haben в претеритумі. Це das Personenmeldeamt, це у нас однина, тому що це служба. Третя особа, значить, das Personenmeldeamt hatte gestern keine Sprechstunde. Ihr am Sonntag keine Zeit. Ihr. Тут просто треба знати форму. Чи ви мали в неділю, чи ви не мали в неділю часу. Hattet ihr am Sonntag keine Zeit? Ви не мали в неділю часу? Знову ж таки, бачите, заперечення. До речі, в німецькій є чудове слово doch. Doch – це позитивна відповідь на негативне питання. Ось вас питаю, а в неділю ти не мав часу? Питання негативне, тому що не мав часу. Дієслово негативне. А тут ось іменник негативний. Тобто питання негативне. Ти не мав часу. Як ми відповідаємо українською? Якщо ви кажете ні, що це значить? Я не мав час, чи так я мав час? А в німецькій для цього є слово doch, для того, щоб сказати позитивну відповідь на негативне питання. Так я мав час. Оце от doch. Doch. Протилежність. Типу, навпаки, я мав час. Hatte ihr am Sonntag keine Zeit? Doch, ich hatte Zeit. Чи wir hatten Zeit. Давайте далі. Ich gestern ein Problem mit dem Auto. Я мав вчора проблему з машиною. Ich hatte gestern ein Problem mit dem Auto. 1900 Viele Wohnungen, kein Badezimmer. В районі 1900 року багато квартир не мали ніякої ванної кімнати. Hatten. Um 1900 hatten viele Wohnungen, kein Badezimmer. Du, eine gute Fahrt von Basel nach Chur. Чи мав ти хорошу поїздку з Базеля в Chur? Hattest du eine gute Fahrt? Hattest du eine gute Fahrt von Basel nach Chur? Ich schoste, wir heute Morgen einen Termin in Genf. Aber wir waren zu spät. Ми мали сьогодні зранку einen Termin, зустріч в Генфі, але ми були запізно, ми запізнилися. Wir hatten heute Morgen einen Termin in Genf, aber wir waren zu spät. Далі, 12. Ausreden. Schreiben Sie 7 Sätze. Напишіть 7 речень. Entschuldigung, ich hatte kein Telefon. Це до цього. Tut mir leid. Tut mir leid. Що тут? Weiter. Ein Terminproblem.
tut mir leid, ich hatte ein Termínproblém. Тут мір лайт, давайте його трохи нагору, бо я так погано також бачу. І спочатку отак от збільшу. Тут мір лайт. Іхате. Айн термін проблем. Номер 3. Так, що тут ми можемо сказати? Номер 3. Туди-сюди збільшувати буду вам. Так. Можна зробити, наприклад, Entschuldigung, wir hatten, чи ich hatte keine Uhr. Дивіться, бачите, хоче книжка, щоб ми з вами не тільки ich hatte, а wir hatten також. Давайте зробимо wir hatten. Entschuldigung, wir hatten keine Uhr. Давайте ще це викреслю. Also Terminproblem, keine Uhr, давайте зробимо. Отже, Entschuldigung, ich hatte keine Uhr. Ось. Номер 4. Що тут? Давайте будемо то ich hatte, то wir hatten. Einen anderen Termin. Entschuldigung, ich hatte einen anderen Termin. Дуже легко. Або тут mir leid. Entschuldigung, krass писали. Тут mir leid, ich hatte einen anderen Termin. Це все легко, га? Тут мір лайт, мені дуже шкода. Тут мір лайт. Ich hatte einen anderen Termin. До речі, пишіть, я пишу, і це допомагає писати. Для того, щоб вивчити мову. Не тільки говорити, повторюйте, читайте, пишіть, слухайте. Отже, тут mir leid, ich hatte einen anderen Termin. Давайте 5 візьмемо. Einen Termin in Luzern. Тепер Entschuldigung на черзі. Entschuldigung, wir hatten einen Termin in Luzern. Бачите, як легко. Весь час те саме. Напишете 5 разів Entschuldigung, потім буде автоматично писатися. Entschuldigung, wir hatten, або wir hatten, ми мали, einen Termin, що не поміщається, Termin in Luzern. Давайте далі. Викреслюю цей термін in Luzern. Keinen Stadtplan. Наприклад, 7 пишемо. Tut mir leid. Ich hatte keinen, що там, Stadtplan. Tut mir leid. Ich hatte keinen Stadtplan. Keinen Stadtplan. Я не мав плана міста.
І ще у нас одне. Це номер один, що ми пропустили. Ось. Keinen Stadtplan. І тепер нам залишилося лише keine Zeit. Тобто, Entschuldigung, wir hatten keine Zeit. Давайте ще це запишемо. Entschuldigung, wir hatten keine Zeit. Повторюйте багато-багато разів, поки воно не стане автоматичним і запам'ятається. Entschuldigung, wir hatten keine Zeit. Entschuldigung, ich hatte keine Zeit. Ось. Тепер дивіться, у нас am Donnerstag, в четвер, um 18:30 зустріч українців. Ukrainer Treff in Sion. І якщо ви не можете прийти, ви можете написати Entschuldigung, ich kann nicht kommen, я не можу прийти. Ich habe keine Zeit, я не маю часу. Ось. Так, да, бо у мене в суботу, наприклад, був курс, і деякі люди зголосилися, а не прийшли. І вибачення чи якогось повідомлення я не отримала від них. Тож можна було написати, щоб я не чекала, не готувала матеріали для них, написати. Тут мір лайт, ich habe ein Problem, ich kann heute nicht kommen. Бачите, це було б так... Нет, мило. Добре, це все на сьогодні. Що ж я хотіла? Що хотіла? Думаю, ще щось хотіла. Хотіла вам показати, але я не знаю, чи знайду. Напевно, все-таки. Не знаю, бо десь я це мала запис з інтернету. Зараз спробую. Так, давайте, ну, Google спробуємо відкрити. І чи ми там знайдемо. Я читала, що є Altstadtlauf. Stadtlauf Aarau. Aarau. 2022. Lauf – це забіг. Ось. Ось він. 11 juni, Altstadtlauf. І, значить, дітям також можна. І всі діти отримують... Це безкоштовно для дітей. Діти отримують, кожна дитина отримує медаль. І і футболку на пам'ять. Значить так, дивіться. Ось вам Aarauer Altstadtlauf. Aarau – це столиця кантона Аргау. Alt – це старий штат, місто, лав, забіг. Тобто забіг в старому місті. Не знаю, чи тут є інформація щодо дітей. Пише Datum und Uhrzeit. Datum und Uhrzeit. Samstag. Зараз покажу вам. Ось. Samstag, 11 juni 2022, um 16:30. Так, тут є Einladung. Нижче. Організатор. Ось. А є анмельдунг. Це те, що я казала. Анмельдунг – зголошення. Де треба щось
записати інформацію про себе. Град. Тут є на вибір. Цікаво, що. Ага. Ух ти. Ой, а це для якихось, для військових? Ага, бо це з вами я на сторінці офіцерів. Арау. Зрозуміло. Значить, це нам не потрібно. Підемо назад, бо він є і в іншому. Щось не хоче йти тут назад. Давайте стру. Ну, але цей лауф 11 числа є. Не тільки офіцери, але й діти біжать, і дорослі. Google ось не можу знайти зараз. Думаю, що за крат. Давайте ще раз. Ось тут є. Ось так, бачите? Категорії є. Sie sind dabei, wenn die Aarauer Gassen am 11. Juni 2022 den Läuferinnen und Läufern gehören. Ви dabei. Dabei sein, також гарний вираз, dabei sein, означає, ви приймаєте участь, берете участь в чомусь і дослівно бути при цьому. Ось. Ви при цьому, ви приймаєте, берете участь, коли Gassen – це маленькі вулички, аравські маленькі вулички, будуть належати бігункам і бігунам. Läuferinnen und Läufern. Ось. Ось тут є тізер, так. Coole Preise є. Дві нові категорії. Це 60+, до речі. Беріть бабусь, дідусів, які сидять вдома, якщо вони в хорошому фізичному стані, нехай приймуть участь. Арау, подивитись зразу на столицю області. Gratisstadt für kids. Ось. Beim Aarauer Altstadtlauf haben wir für unsere jüngsten Teilnehmer ein ganz besonderes Angebot. Alle kids und Schüler starten gratis. Всі діти біжать безкоштовно. Dies ermöglicht das großzügige Engagement der Aargauischen Kantonalbank, die das Startgeld für sämtliche Kinder und Schüler übernimmt. Тобто кантональний, Аргавський кантональний банк оплачує дітям цей захід і, відповідно, призи і футболки. До речі, треба запитати дітей наших, чи вони хочуть бігти. Ось, ну все, я вам бажаю гарних. Ага, дивіться, що тут пишуть. Jeder kann mitmachen. Кожен може прийняти участь. Є jogging-конкуренц, тобто коротка дистанція jogging 3,6 кілометрів. Und das Hauptrennen 7,2 кілометр. 7 кілометрів. Sehr beliebt sind auch die Stafetten für Schüler und Erwachsene. Estafette ще також подобаються людям для школярів та дорослих. Видно, значить, будуть не тільки Hauptrennen, так, головний забіг, ось, але і якісь естафети, коротші, для дітей та дорослих. І треба sich anmelden, jetzt anmelden, бачите? Ось. Melde dich jetzt an und sei dabei. Melde dich anmelden. Знову ж таки, є слово, яке ділиться. Melde dich an. Зареєструйся. Якщо ви робите щось з частиною дієслова, з основою, melden, anmelden, зареєструватися. Зареєструйтеся und sei dabei і будь при цьому am 6. Aarauer Altstadtlauf am Samstag в суботу 11. juni 2022.
можна зразу артикль bestellen. Бачите, можна медаль купити за 10 франків, або футболки купити за такі без рукавів за 10 і з рукавами за 19. А якщо дітки побіжать, то самі ці футболки і отримають. Ось, дивимося, що тут треба. Wettbewerb. Ось, бачите, тут є. Які цікаві. Einrad на одному колесі. Да, їхати. Діти, різні категорії вам читають. Kids mit Begleitung, діти з супроводом. U8 Knaben, U8 означає unter 8, значить до 8 років хлопчики. U8 Mädchen, до 8 років дівчатка. U10 Knaben, значить з 8 до 10. U12 Knaben, з 10 до 12 і так далі. Значить, Knaben – хлопчики, Mädchen – дівчатка. У 14 і 16, 14 і 16, з 12 до 16 вони разом в категорії. Unified – mit und ohne Beeinträchtigung. Якісь категорія Unified, можливо, з обмеженнями люди. Штафетен, штафетен, естафети, естафети kids und Jugendliche. Є джогінг, це ця 3-6, Hauptlauf, головний забіг Frauen, Hauptlauf Männer, 60+, walking, 60+, walking, тобто просто йти, і 60+, джогінг. От я би сама walking прийняла участь, чи взяла участь, на жаль, я ще не 60+. Ось. Ну так, отже, це про суботу. Беріть участь у цікавих заходах, не сидіть вдома, спілкуйтеся з людьми. Розноманітнюйте своє дозвілля, працюйте. Вчіть німецьку. Все, давайте, до зустрічі. Па-па.